дивитеся ранковий блок новин на Суспільному мовнику Дніпра. Говоримо про найактуальніші події на ранок четверга. У студії для вас працює Павло Живетів. Вітаю. Стан жінки, госпіталізованої після вибуху в маршрутці, середньої важкості. Нині життю та здоров'ю пацієнтки вже нічого не загрожує. Про це повідомив Віталій Ізергін, виконуючий обов'язки завідуючого травматологічним відділенням лікарні 8-ї міської лікарні. Нагадаємо, вибух у маршрутці стався 14 серпня, близько 16-ї вечора у Тернівському районі Кривого Рогу. Ймовірно, у 5-й маршрутці вибухнув вогнегасник. Незначні травми отримав водій, а от пасажирка, яка сиділа позаду нього, внаслідок вибуху травмувала ногу. Подробиці у сюжеті кореспондентів Криворізького Суспільного. Обабіч дороги, краплі крові, покинуте взуття та жгут. Те, що нагадує про вибух 5-й маршрутці 14 серпня. Це відео зафільмувала продавчиня квіткової крамниці Анна, яка стала свідком події. Ми почули вибух, побачили, що люди вибігають з маршрутки. Першу допомогу постраждалим надали дорожники, які працювали неподалік. Від вибуху балону постраждав водій маршрутки та пенсіонерка Марія Іванівна. Водій від госпіталізації відмовився. Жінка нині в травматологічному відділенні 8-ї міської лікарні. Їй вже зробили операцію на лівій нозі. Марія Іванівна каже, їхала звичайним маршрутом в гості до доньки. Сиділа позаду водія. Тут вдруг щось зривається, біле таке, водитель дуже він не поняв, і люди дуже не поняли, а потім все біле, відкрили двері бігом, люди повиходили, а потім люди мене, я одна пострадала. Там водитель сліганця. В екстреному порядку скорої медицинської допомоги вона доставлена в нашу лікарню. Зразу в екстреному порядку каретою швидкої жінка доставлена до нашої лікарні. Відразу її оглянув лікар-травматолог і було прийнято рішення негайно оперувати. На даний момент пацієнтці та її нозі нічого не загрожує. Станом на сьогодні нога дієздатна, шкіра нормального кольору, кровообіг і чутливість нозі збережено. Стан пацієнтки стабільний. Загрози для ноги немає. Кровообращение, чувствительность в ноге сохранено, то есть состояние ее стабильное и никакой угрозы для нижней конечности пока не существует. За словами лікаря Віталія Ізергіна, враховуючи позитивну динаміку одужання, у стаціонарі травматологічного відділення жінка пробуде близько 2 тижнів. Далі лікуватиметься амбулаторно. У поліції вже почали розслідування. За вказаним фактом слідчим відділом було відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 287 Кримінального кодексу України, а саме це випуск у експлуатацію транспортних засобів з порушенням або іншим порушенням їх використання. Наразі всі обставини справи встановлюються, будуть проводитися експертні дослідження. Санкція вказаної статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 5 років. У офісі компанії-перевізника ПАТ «Північтранс» жоден телефон не відповідає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Марія Вервас каже, нині самостійно оплачує своє лікування. Автопредприятие, конечно, ніхто до мене не приходив, це все своїми силами. Мені зразу зробили операцію, бо великий кровопотік крові був, дуже багато потеряла. Мені люди і водитель там Марія Вервас каже, зараз для неї головне – відновити здоров'я. Однак, коли одужає, має намір вимагати компенсацію з автоперевізника. Наталія Кочуровська, Микола Домашов, новини 51-го. Баскетбольний клуб «Дніпро» продовжує готуватися до сезону Суперліги. Тренери команди змінили локацію і вчора гравці набирали спортивну форму на центральному пляжі міста. На цьому тренуванні був присутній ще один новачок команди – Олександр Кушніров. У минулому сезоні центровий Олександр Кушніров грав за баскетбольний клуб «Миколаїв». Мені повідомив агент, що головний тренер Дніпра хоче бачити мене в команді. Тому я і приїхав, щоб показати, в якій я формі. Додаткова мотивація для переходу – це Єврокубки. Тут все по-іншому. Інша система тренувань, ще й самому треба звикнути. Мені вже Анатолій Шундаль провів екскурсію по місту. Сподобалась набережна і центральна вулиця міста. Тепер за кому-то із вас.
Тренер з фізпідготовки відзначив, що новачки команди добре увійшли в склад Дніпра і знаходяться у гарній фізичній формі. Новачки. Кушніров та Кожем'якін добре попрацювали. Видно, що вони викладаються. Доводять свою боєздатність перед тренерським штабом. Хлопцям важко тут, але на паркеті буде легше. Плюс пісок – це хороше тренування для укріплення суглобів та сухожиль. Пісок – це хороша тренування для укріплення сухожильно-зв'язочного апарату. Після завершення тренування баскетболісти змінили звичний для них м'яч на футбольний. Можна було б, звісно, і волейбол, але футбол, я вважаю, більш подвіжна гра. Можна було б і у волейбол пограти, але футбол більш рухлива гра і близька в деяких аспектах до баскетболу. До того ж, це гарна можливість перезавантажити голову і відволіктись від звичного для них виду спорту. Микита Дрюченко, Сергій Кочет, новини 51. На цьому наш ранковий блок новин завершено. Гарних новин вам разом із 51-м. Побачимось.